відомий український письменник Степан Процюк є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в Чернівцях, а також в нашій студії. Дякую, вітаю телеглядачів, вас. До нашого міста ви приїхали, аби презентувати три свої книги, так? Так. Одна з них – це «Під крилами Великої Матері», написана про Євромайдан. Це, власне, швидше такі психологічні аспекти. Майдан виступає певним тлом нашої ментальності, все те, що мене цікавить, все, що пов'язано з психологічним внутрішнім життям нації, національної душі. От, може, там не такі карколомні сюжети, але тут це книжки для людей, які люблять психологічну прозу. Так скажемо. От, і так само роман «Під крилами Великої Матері» видавництво тут дописало «Ментальний Майдан», бо зрештою тут йдеться про ці події, але і любовна історія, бо який роман без любовної історії, і ці події, але тут дуже я намагався підняти такі теми дуже з другого боку, такі і болісні, і тяжкі. Це далеко не є з моєї точки зору, а поверхове гламурне ковзання по поверхні, як у багатьох творах, багатьох письменників. Я вже навіть так собі дозволю сказати. Це трохи інше. Воно може бути не завжди приємне. От воно може дратувати навіть. Воно тут вже залежить від того, хто читає, і залежить зрештою від мене так само, бо я намагаюся постійно якомога краще писати. Я ж не знаю, наскільки це мені вдається. Ну, от. І це не є кокетування, це дійсно я завжди в сумнівах і так далі, і так далі. Я взагалі дивуюся з письменників, які не мають сумнівів. Це химерно з моєї точки зору, але то є такі наполеончики. Чи буває у вас таке, що з'являється бажання, ну, щось переписати, щось замінити в книзі? Буває. Буває, особливо, коли книга вийде. І ти перелистуєш її, перегортаєш і думаєш, йолки-моталки. Тут би так зробив, тут би зробив так, але вже пізно, Іване, до школи. Пізно, буває, певно, що буває. Це в мене буває якраз часто. Щодо цієї книги така сама так, історія? Так само було, завжди щось є. Завжди щось є, щоб трохи змінив, трошки би переінакшив. Ну, слухайте, російський письменник, класик Лев Толстой по 100 разів переписував свої романи, надаючи спочатку, то вже був зовсім інший роман. І все-таки романи переписувати багато разів, воно, по-перше, це треба мати час, і зараз у нас час інший. А по-друге, все-таки є енергетика первісного задуму, так звана. От. Ну, це так само, коли люди випивають першу чарку, то перша чарка найбільше ударяє, так як я не п'ю 8 років, то я люблю поговорити про алкоголь, перша чарка найбільше ударяє в голову, ефект першої чарки називається. Так само енергетика первісного задуму, це можна щось робити, підробляти, переробляти, але найсильніша енергетика – це коли зразу ти цим перейнятий, і то, що виливається. Найкращі бувають сторінки в романах письменників, які за поєм написані. А не те, що він вимучив і переписав. Реальні історії покладені, до прикладу, цю книгу? Ну, звичайно, у мене є якийсь певний досвід, і мій власний людський досвід моїх знайомих, моїх друзів і так далі. Я ж би не міг таке висмоктувати. Воно, ну, можна впізнати певні типи людей і так далі за моїми романами. Певні, різні. І хоч тут є певна алегоричність і притчевість і так далі, в романі «Під крилами Великої Матері» є кілька розділів, де йдеться про те, що би трапилося, якби не перемогли банди Януковича, і би тут в Україну, яке пишу, прийшов Мордор, дуже, ну, таки, не для слабонервових розділ. От. Але все воно навколо реальних подій нашої новітньої української історії у цьому романі. Саме цей роман. Не виникало бажання зараз написати про теперішні події в Україні? Ну, ви розумієте, писати про теперішні події дуже ризиковано з другого боку. Зараз я, якщо ви це мене спитали, то зараз я почав над романом про 70-ті роки 20-го століття в Україні. Час глухого брежнєвізму, час, коли багато українських інакодумців, політв'язнів, дисидентів, вже, може, не всі вірили, що колись Україна воскресне. Як казав мій батько, який був політв'язним, що над Україною вже витає труна, і швидко заб'ють останнього цвяху українську мову і так далі, і так далі. Я ще тоді був хлопчиком, я це пам'ятаю. Ну, зараз ви так не гадаєте? У будь-якому разі русифікація сягнула таких темпів, що дуже багато роботи.
От, тому що коли в Україні, так багато що про це наголосили, все одно, коли в Україні не буде її рідної мови, то це означає девальвація національної душі, це така буде собі ірландизація, країна без мови. Дехто, я знаю, що є чимало людей, які би хотіли, щоб такою була Україна. Що мова, то нічого, то другорядне, але основне, от і так далі. Я не кажу, звичайно, що це дуже складне питання, але тим не менше, українська мова так нищилася ці всі роки, що треба дуже багато докладати до того, щоб вона відродилася. Що змінилося після Євромайдану, що змінилося з того часу, як розпочалася війна на сході країни? У вашому житті, як в житті письменника, так, от на вас вплинуло? Знову ж таки, ви знаєте, це дуже так, якби, ну, звичайно, мови немало. У мене як змінилося? Я завжди був українцем внутрішньо. От, починаючи від того, як у 71-му році я хлопчиком вступив на українське відділення, що вступали на російську і так далі, навіть це. От. І я тоді не думав, що я буду писати книги, це інша тема. От, але шляхи Господні неісповідимі. Змінилося те, що люди все-таки якісь відбуваються зрушення у ментальності, але дуже, ви розумієте, такі зрушення не можуть відбуватися дуже швидко. Треба дуже важливо, щоб багато людей таки направду усвідомили, що залежить все не тільки від того, але від нього самого. Я, наприклад, що можу найкраще робити, я роблю. От, то, що від мене, то, що я можу робити найкраще, по-своєму, звичайно. От. І коли кожен з нас буде намагатися робити те, що він може найкраще робити, коли буде більше громадянської активності, але то все-таки особливо молодше покоління і так далі, то ми приречені на позитивні зміни. І це не є мій барабанний оптимізм, бо я далекий від барабанного оптимізму, але ми приречені такі закономірності історії. От і нарешті мені здається, що Україна поволі все-таки втрапляє. Треба часові відстані великі, люди хочуть вже. От щоб все було, і вже я не є, і дуже багато, звичайно, робить помилок і похибок, і влада, і уряд, хто тільки ліневий про це не говорить. Ну, з другого боку, ви розумієте, то, що накопичувалося століттями, попробуйте ці аугієві конюшні розгребти за кілька років. Ну, мені здається, що так не буває. Тут можна, то безконечно можна про це говорити. Звичайно. Все розгрібти не так легко, але... Хотілося, щоб пошвидше розгрібалося, пошвидше, швидко. Але вже. потрохи розгрібати. Але хотілося, щоб звичайно, щоб то все так... Також дві книги ви сьогодні презентуєте. У Чернівцях 10-й рядок «Анатохідці». У мене в Чернівцях була презентація у липні 2014 року і була модератором письменниця, літературознавець Інга Кейвана, яка запросила мене. І сьогодні вона також модератором презентації, вона запросила мене і проводилась у муніципальній бібліотеці Добрянської, пані Леся Щербанюк. От, але після того вийшло цих три книги. Я дуже люблю цю бібліотеку. От. І мені так приємно в Чернівцях, коли я приїжджаю, тут є просто нові книги, за півтора року набралося, ще нема два роки, набралося, якби, от, роман «Під крилами великої матері», який вийшов, роман «Десятий рядок», який вийшов зразу після, тут така, наполягла видавець, тут така була фотографія майже на пів цього, от, тут вони по-різному оформлені, ці книги, але тут все-таки мої книги, тут основне їхній, вони їх швидко не вчитаєш, от вони, ну, напевно, потребують певного якихось такого певного часу і так далі. Зрештою, не мені розказувати читачам, як їм читати, їм відніше. Що для вас буде найвищою нагородою? Для мене? Угу. Ви маєте на увазі загалом? Для письменника, загалом? Так, загалом. Особисто для мене не так багато важить премії, відзнаки, тому що будь-які відзнаки, будь-які колись японські майстри, коли відчували, що починають служити своєму імені, а не мистецтву, то вони якби йшли з цього
забороняли друкувати своє ім'я і так далі, так далі. І в наш час культу успіху, культу такого якби першості, такого індивідуалізму, який проникає у мистецтво і літературу, дуже важливо все-таки пам'ятати, попри те, що кожен письменник є амбітною людиною, звичайно, хочеш чи не хочеш, воно існує. Я це знаю у собі, це треба прийняти, це треба розуміти, але от мені важливо найперше розуміння. Мені найкраще, коли я маю презентації зі своїми читачами, які читають мої книги, коли ми дискутуємо. Мені не треба, щоб там було 1000 людей на ті презентації. Там може бути 20, 30, 40 людей, скільки, але це та розмова, яка і мені дає багато, бо мої читачі такі вдумливі і проникливі, які є по всій Україні і поза межами України, які читають українською. Вони мені деколи таке підказують, що я сам тільки підсвідомо це от вкладав. Деколи нашими там руками чи монітором, на якому ми працюємо, пишуть космічні енергії. І письменник є посудиною певних космічних енергій, яка саме через нього відбувається якась ретрансляція. Чого через того чи іншого. І це вже інше питання. Цього ніхто не знає доконечно. Хто є першими вашими читачами? У кожному випадку це різні читачі. Це залежно, як складається ситуація. У мене нема тут таких стійких ритуалів. У мене багато книжок написано, більше 20. І завжди на різних етапах життя це були різні перші читачі. Як ставитися до критики? Хтось болісно, а хтось нормально її сприймає. Якщо вона не упереджена, то нормально. А якщо вона упереджена, йдеться про про девальвацію особистості, про знецінення, про приниження, про конкуренцію, то я ставлюся до такої критики з презирством. Саме слово з презирством. А відчувається в українській літературі конкуренція? Звичайно, є дуже багато всього закулісного, яке, можливо, як і всюди. От, як і всюди, я думаю, що це не тільки в українській літературі, от, але і у нас теж. Можливо, таке, коли саме йде... Може, конкуренція не дуже точне слово, от, але це окрема тема, і ми дуже можна про це багато говорити, але ви мене запросите на окрему телепередачу про це. Чи відчувається така конкуренція, до прикладу, при визначенні лауреатів Шевченківської премії? Тут, а може не скільки конкуренція, скільки певні такі, як би вам сказати, підкилимна боротьба якась, якісь підкилимні історії закулісні, я би так сказав. То трошки інше. Конкуренція – це слово одне означає, а підкилимні закулісні історії – це інше. Я би так сказав. І Шевченківська премія вже цього року дуже була скритикована, цей хід Шевченківської премії, то можна десь прослідкувати. Я думаю, що вона значною мірою треба або премію саму, ця премія дорога нам великим іменем, символу національного, але треба щось, звичайно, міняти в її структурі, щоб вона не мала, щоб вона не знецінювалася у суспільстві. От, її вага, якби, щоб вона була авторитетною, а будь-які маніпуляції, вони знижують авторитет премії. Якщо не премії, то що може мотивувати письменника? Великі гонорари. В Україні вони можливі? Великі гонорари, ви розумієте, якщо б я говорив, це було записано, тут би були певні смайлики. Чи вони можливі в Україні? Поки що, думаю, що ні. Значною мірою ні. Значною мірою ні. Але письменник, я завжди це кажу, я цього не соромлюся, бо є дуже багато письменників, які єлейно себе тут ведуть. Вони можуть тут одне говорити на камеру, а зразу після камери інше. Якщо письменники не будуть купувати книги «Короля робить оточення», так само письменника робить його читач. Не будуть, якщо ці книги вартісні, не будуть купуватися, про це не буде писатися, якщо письменник не буде отримувати винагороди матеріальних. Еміль Золя казав, якщо ти маєш в кишені 10 су, тобто 10 копійок, будеш мислити на 10 су. Дуже важливі речі, щоб це народницьку романтизацію всю зняти, що письменник живе Божим духом, Бог знає, як ті книжки виходять, давай дарую всім. Вже відходить в минуле. От. Тому що все, письменник не може дарувати книжки. У мене всі, наприклад, книжки за рахунок видавництва.
Якщо я дарую, то я маю оплатити свої гроші тоді їм, бо це їхня власність. От, це просто, але це виявляється дотепер треба ще. От, і письменника може мотивувати, крім розуміння, звичайно, чим далі і переклади, якщо це є. І найперше, ви розумієте, я не хочу високих слів вживати. Бачите, трохи занижую цю розу, щоб було всім зрозуміло, але я не хочу казати місія, ще там якесь, бо це може бути дуже претензійно, але якесь певне покликання в людини. Якщо в людини є покликання, якесь призначення певне, то воно є. Якщо його нема, то його нема. Мені здається, що коли воно є, то воно чітке, то воно проявляється. Неможливо навчити бути письменником. Я багато людей, що вчаться, але то ви розумієте, Ну, можна навчитися писати так, як ремісник, непогано, так само, як є такі, що пишуть вірші на весілля, от, під замовлення, або художники, які малюють будь-кому портрети, але хіба ж це мистецтво? Це не мистецтво, це ремісництво називається. От, я кажу про призначення, не про ремісництво, а про мистецтво, про літературу, яка має цілі деміургійні світи, які створює письменник, цілі індивідуальні світи, про це йдеться. Коли ви відчули, що ваше покликання бути письменником? Ну, бачите, я вже так пафосно почав говорити, ну, але напевно, що покликання так, якесь було покликання, бо хто би то витримав і 90-ті, і ці всі в 90-х починали. Слухайте, дуже багато талановитих людей, дуже багато є талановитих людей, але лишилися писати одиниці. Ті, які пройшли у 90-ті роки, коли взагалі література, то вже лишилися ті, хто, знаєте, як казав той же Лев Толстой, що я сьогодні цитую, хоча не дуже люблю його творчість. От. Але він казав, коли можеш не писати, то не пиши для письменників. Не пиши, можеш не писати, не пиши. От, я би так само повторював для багатьох молодих людей. Як вони тільки можуть не писати, облиште літературу, багато написано і без вас доброго, і всякого. Але коли людина відчуває, що вона не може написати, це інше питання тоді вже. От, це треба для себе відчувати, не дурити себе. Ну і дійсно, ну принаймні у мене був той випадок, коли я не міг написати. От, так, можна багато про це говорити, про це. Я чимало говорив якихось інтерв'ю зі мною. Коли не розмову. Могли написати? Ну так, коли не міг написати. Ну було таке, це воно бувало таке, що це не від мене залежить навіть. Треба було писати і все. От. Ну не так, щоб це вже була хвороба якась, розумієте, але в будь-якому разі сильна душевна потреба, крім того всього. Ну не тільки писати, щось читати, щось думати, намагатися писати ліпше постійно. Бо просто писати, що віжу, то пою. Так кожен може. А що читаєте для розвитку? Багато, різного, всякого. Я можу все читати. Я можу читати і твори психоаналітиків, до речі, мене цікавить психоаналіз. От, і внутрішній світ людини – це, напевно, найосновніша тематика моєї прози. От. Складний внутрішній світ людини, складні і людські страждання, і навіть патологічні реакції. Це те, що в українській літературі, я, як люблять казати, працюю в ці ніші. От. Це такий є штамп, працюю в ніші. От. Ця тематика мене найперше цікавить. Я можу про будь-що читати в інтернеті, починаючи там від якихось різних випадків, чого там чоловік кинувся з мосту, і це вже далі, чого і так далі, і так далі. Що це означає, що коли людина кидається з мосту, сторч головою в лід, то напевно мусить бути якісь величезні причини цього, якось людина мусить до цього дійти. От, і так далі, і так далі, тому що дуже багато. Це таке перше, що мені приходить в голову. І все це чому? Це намагається література дати відповіді на наше душевне життя, не тільки щось обов'язково трагічне. Навіть відчуття щастя, то воно як відчуття щастя народжується, і так далі, і так далі. Як це воно відбувається, і так далі, і так далі. Все як, але до найменших от деталей, коперсання в людській душі, це те, що є складним матеріалом досить. Ну і це якраз я намагаюся працювати в цій тематиці. Кожній майже вашій книзі має психоаналіз. Ну я не знаю, я думаю, що я не знаю, чи це назвати психоаналізом, ну принаймні, бачите, такі ставлять маркери деколи, психологічна проза. Отак, напевно, я би сказав. Що таке психоаналіз? Так, достеменно ніхто, ну як, ну ви розумієте, я жартую, є звичайно визначення і так далі, але це є, принаймні, я би це назвав психологічною прозою, це не буде перебільшення. Кого з сучасних українських літераторів читаєте? Кого визнаєте?
Ну, все, що ви розумієте, все, що є, все, що написано, воно має бути написано. Все, що озвучено, має бути озвучено. Те, що не написано, не має бути написано. Те, що не озвучено, не має бути озвучено. Я відповів. Я всіх визнаю, бо вони є. Як можна не визнавати те, що є? Ну, це не залежить від того, чи я визнаю. У вашій домашній книгарні книги? Ну, мої домашні книгарні – це тема окремої розмови, вже, яку ми зробимо колись наступного разу. Не хочете назвати двох-трьох авторів? Що, кого я читаю? Так. З українських письменників. Так. Ну, от читаю поезії Інги Кейван, яка сьогодні модератор мала спину, але направду читав дуже гарні поезії. Ну, багато кого читаю. Недавно скінчив читати роман письменника, ще відносно молодого, і тележурналіста Олега Крестопи «Жах на вулиці В'язнів», яке видало видавництво «Дискурсус», яке, до речі, видало мій роман «Під крилами Великої Матері» франківське. От. Недавно скінчив Тадеуша Конвіцького, ну, це польський письменник, він вже помер, «Маленький апокаліпсис», знаменитий роман про 70-ті роки в Польщі, в комуністичній Польщі. Але Тадеуш Конвіцький – це не український письменник. От. Ну, я читаю багато рукописів молодих авторів, я постійно щось читаю. То навіть буває, що не хочеш, але будеш читати, таке навіть молодих, що це я вам це називав прізвище, що мені було цікаво, а так, що просять, все, і я думаю, на їхньому місці було таке, що я колись теж думав, що мене прочитали. Вони ж, напевно, до мене ставляться вже, ну, не так, як я до себе сам, що я можу себе і засуджувати, і картати, і так далі, і так далі. Вони на мене інакше дивляться, іншими очима, ніж я на себе, ці молоді автори. От. І треба читати, хоч мені не дуже хочеться, деколи треба їм почекати, місяць-два буває, бо на маю часу треба виявити терплячість. Мені також цікаво, як чи це буде, бо є люди по-різному себе ведуть. Якщо вони дочекаються, я обов'язково прочитаю, бо я не буду розуміти, кидати все і читати рукопис, у мене є багато свого. Але читаю, я відповідальний. Коли вже пообіцяв, то я роблю. От про ваше, власне, зараз над чим працюєте? Я вже казав, що я зараз почав писати роман, який має робочу назву «Травам не можна помирати», про 70-ті роки в радянській Україні. Я дуже багато читаю матеріалів присвячених. Це вже не були концтабори 30-х, 40-х, початку 50-х років, але все одно сиділи в Україні в'язні сумління, як, наприклад, Юрій Бадзьо сидів до кінця 88-го року і Левко Лук'яненко. До кінця 88-го року, поки вони були амністовані, в 70-80-ті роки, в 84-му році мав 41 кілограм прирості, 1,78 м, був фактично замордований Олекса Тихий, вчитель з Донеччини української, який перепохований разом з Василем Стусом і Юрієм Литвином в кінці 80-х в Києві на Байковому кладовищі. От. То він помирав, розумієте, це окрема тема, він говорив про русифікацію у 70-х роках, коли ніхто заікнутися не міг, такий страх був у суспільстві, коли в галицьких селах віддавали дітей в російські школи вже, треба це прямо говорити зараз. Прямо казали, що то нічого з того всього не буде, люди, діти мають це вчити і так далі. Так що і вони ці лицарі, які одні були проти системи радянської, я хочу про них написати. Я хочу якось відчути, якось вживаюся в цей час. Розумієте, бо це легко говорити тут, а попробуй той час вживатися і так далі на камеру, то приємно говорити з тележурналістами. То інше, то є те, що належить до приємного в літературі. А писання роману теж приємне, але треба вжитися в час, треба, щоб цей роман, щоб він мав енергетику відповідну. Бо так просто писати може бути, щоб він це насправді написати вартісний роман не так легко. Спасибі вам за розмову. Нагадаю, письменник. Вам дякую дуже. Степан Процюк був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.